не все сказали, вы учите, как завтра с этой страницы вы только заучите. Вы тоже себе обращаете. Президент Петрович Кучерский, який завтра за нашим основному засіданням міськвільницькому справді це не позов привикає вам голочі до автоматичних питань міської міської ради про визнання нечинним рішення. Встановив кожен самосі посудності не позов виконавчого комітету Хмельницької міської ради про визнання нечинним його рішення 20 лютого 2017 року номер 149. Про основні тарифи на транспортні послуги по перевезенню пасажирів в Хмельницькому міському пасажирському транспорті загального користування. Відповідаючи, дійшло по питанню про призначення судової економічної експертизи з метою підтвердження готовності підняття тарифів щодо надання вказаних послуг. В цьому сильні представники відповідачі щодо з'явку питання заперечу, посилаючи на його необґрунтованість. Заслухавши учасник процесу, висвіж матеріал справи, вважаю, що дане клопотання підлягає задоволенню, оскільки для вірного вирішення даної справи необхідне застосування спеціальних знань. Так, як він довів статті 81-3 КАС України, для застосування обставин, що має значення для справи, требують спеціальних знань галузі науки, мистецтва, техніки, ремесла тощо, тут може призначити експертизу. Особи, які беруть участь справи, мають право платити суду. Питання, на які потрібно відповідь експерта, кількість одних питань, за якими має бути проведена експертиза, визначається судом. Тут повинен мотивувати відповідні питання всі, які будуть справи, особи, які беруть участь справі, мають право просити суд призначити експертизу, доручити її проведення відповідній експертній установі або конкретному експерту. Оцінюю самого суду хотів би спочатку питання позиву, чи є обґрунтовані такі речі підлягають доводу. Керується система 80-960-165 КАС України. Суд такого призначити по справі слово економічної експертизи, тоді якої доручити експерту київському, або досить наступство експертиз. Індекс 0,357 містопів вулиці 12-6. Наберіг експертом поставити наступне запитання. Чи підтвердить документальну кількість перевезених пасажирів, вартість проблем загальновиробничних інших витрат, значних згадних розрахунках з нашим виконавчим комітетом, Хмельницької міської ради і обґрунтування необхідності підняття тарифів по кожному маршруті та по кожному перевізнику. Якою собівартість перевезення одного пасажира з підтвердження документальних витрат та кількості перевезених пасажирів? Оплата за проведення експертизи за оплатою позивача Пирюка Івана. Говорючи, який проживає з ДСУ, індекс 29-19 міста Хмельницького, вулиця Павла Галера, 9-31, експерти попередньо прокримання відповідальність за статтями 204-265, Рівнянки до Суду України, експерти направити справу номер 626-40-24-18, повинні справи подивитися проведення експертизи за апеляційну скаргу на палату суду, в частині зупинення провадження справи подається до Вінницького апеляційного місцевого суду, через суд першої інстанції буде скаржено рішення подати дію за проголошення ухвали. Суддя Київського питання звільняється, провадження зупиняється на час проведення експертизи, 5 днів частини зупинення провадження. Учасники процесу можуть подати апеляцію до Вінницького апеляційного суду.